Хеллоу усім нашим шанувальникам у Португалії, Голландії, Ізраїлі. Скоро ми приїдемо до вас з концертами. І перед цим ми вам даруємо пісню в нашому виконанні «Несе Галя» у стилі гранж з українським мелосом. Слухайте, насолоджуйтесь. Хай вона вам дарує сонячного, гарного настрою. До зустрічі. Передавайте своїм друзям вітання від нас, від усього серця. Група «Бобрів Дерплясова», Олег Скрипка.